В Ужгороді говорили про перебіг судової реформи в Україні та на Закарпатті, про те, якою бачать судову роботу українці, ще минулого року досліджували представники Комітету виборців України в рамках програми Агентства США з міжнародного розвитку «Нове правосуддя». В цьому дослідженні, тобто від нас було, здається, там 6 людей, 6 анкет чи 8, тобто це на рівні з усіма регіонами, тобто в даному дослідженні це є, ну, дуже навіть репрезентативно. Це прозорість. Тобто прозорість роботи судової гілки влади, хто як стикався, в чому вона заключається. Ми обговорили таке питання, як електронний суд, як декларації. 96% опитаних українців знають, що судді подають декларації не тільки в НАЗК, а й до інших інстанцій. 15% не знають, що НАБУ перевіряє стиль життя суддів. Щодо покарань з невідповідності е-декларації, думки жителів розбіглися. Чверть вважають, що за таке порушення судді повинні бути звільнені. 24% кажуть, слугам Феміда нічого не загрожує. Що забезпечує прозорість судової гілки влади? Це якраз перевірка спеціалізованими органами стилю життя суддів. То це насправді найбільший був от результат. 45 людей це відзначили, і це 53%. Люди розуміють, що електронний суд мав забезпечувати прозорість, але як саме він достеменно працює, якби по всій країні от розходиться. Згідно опитування, жителі знають, що таке електронний суд, однак саму процедуру розуміють недостатньо. Зі слів судді окружного Закарпатського суду, система поки не допрацьована. Хтось вважає, що він буде сидіти вдома на кухні, готувати пельмені і брати участь у засіданні, то воно трошки не так. В першу чергу, наприклад, те, що що буде найближчим часом втілено, це коли позивач подає документи, наприклад, в електронному виді в суд. Відповідач зобов'язаний вже так само відповідно подавати всі документи в електронному варіанті. Угу. Заперечення, відзиви і так далі, і так далі. Що робити з тими громадянами, яких немає цього доступу? Питання. Угу. Що робити, якщо в матеріалах справи є, наприклад, там 1000 аркушів, їх потрібно буде рано чи пізно переводити в паперовий варіант? Угу. Матеріальна складова. Окремо звернули увагу на контроль спеціальних органів за життям та роботою представників судової гілки влади, зокрема НАБУ. Звернули увагу й на кілька останніх змін у судовій гілці влади як частини реформи, зокрема зміни строків призначення суддів, а також на темі фінансування судового процесу. А на завершення висловили сподівання щодо прозорості судової системи після реформування галузі.